Мінус одна база відпочинку. Рівненські прокурори довели в суді, що приватна фірма облаштувала на майже 90 гектарів землі Олександрійської сільської ради незаконну базу відпочинку. Адже у 2012 році Рівненська районна державна адміністрація уклала з підприємцем договір оренди земельної ділянки водного фонду для рибогосподарських потреб. При цьому жодних об'єктів нерухомості тоді на земельній ділянці не було. Підприємець зареблював водойму, підгодовував рибу і дозволяв за відповідну плату рибалити. В подальшому він вирішив розвивати інфраструктуру навколо озера і не знайшов нічого кращого, аніж самовільно збудувати ресторан, 54 альтанки, облаштувати на березі озера пляж. Проте в договорі оренди земельної ділянки була встановлена охоронна зона магістрального газогону високого тиску. Чинне законодавство забороняє в таких місцях будувати виробничі чи інші будівлі, розміщувати спортивні майданчики, організовувати заходи, пов'язані з масовим скупченням людей, а також палити багаття і розміщувати відкриті або закриті джерела вогню. З огляду на виявлені порушення, органи прокуратури були змушені реагувати шляхом звернення до суду в інтересах держави. Як наслідок, господарський суд Рівненської області частково погодився з доводами прокуратури та розірвав договір оренди земельної ділянки, а також водного об'єкту загальною площею майже 90 гектарів. Окрім того, зобов'язав відповідача знести 54 альтанки, які фактично були збудовані без будь-якої дозвільної документації. Більше того, в подальшому були зареєстровані як складова частина об'єкта нерухомості. Однак суд першої інстанції не задовольнив найголовніший позов прокурорів щодо знесення закладу громадського харчування, тому правоохоронці подали апеляцію. За результатами розгляду північно-західним апеляційним господарським судом постановлено рішення, яким зобов'язано відповідача за власний рахунок знести також і вказаний спірний об'єкт. Суд касаційної інстанції це рішення також залишив без змін. Ми поцікавилися й позицією власника бази відпочинку. У телефонній розмові він повідомив, що будь-що зносити відмовляється. Ну так що зробиш, якби в такій державі живемо? Що я не задоволений, що ж нікого не цікавить. Чи будете виконувати рішення суду і коли будете виконувати? Без поняття, не знаю. Але будете зносити все, що там знаходиться, правильно розумію? Ні, звісно. В той же час, за словами прокурорів, вони проводять усі заходи до виконання рішення суду. Нині справою займаються органи Державної виконавчої служби. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.